Це випускниця першої школи Оля Мацюк. Нещодавно вона стала героїною багатьох інтернет-видань. На останньому дзвонику однокласник Марко Левандовський віддав Олі свою золоту медаль. Це було неочікувано, я не знала, що так станеться. Чому хлопець зробив такий джентльменський вчинок? Марко та його батьки категорично відмовляються спілкуватись із журналістами. Мовляв, хлопець має складати ЗНО та зайві стреси йому не потрібні. Готується до зовнішнього оцінювання і сама Ольга. Каже, медаль їй у цьому випадку не допоможе. Але все-таки вона її заслужила. Ольга майже 20 разів ставала переможницею міських олімпіад та кілька разів на рівні області. До 11 класу вчилась на відмінно. Важливо просто, як оцінка моїх заслуг, але для мене медаль не є як самоціль. Просто сталася така ситуація, досить несправедлива. І, чесно кажучи, я би не хотіла, щоб так сталося. Не хотів, аби так сталося і батько Олі, пан Нестор, розповідає. Вчителькою історії батьки були незадоволені уже давно. Щоправда, не всі, а тільки четверо. Конфлікт розпочався у грудні минулого року. Попередньо, за словами батька, вчителька мала розмову із класом. Заявила при всьому класі дітей, що ті учні, які будуть проводити додаткову підготовку, повинні йти на платне репетиторство до неї. Якщо хтось осмілиться піти до іншого вчителя, вона це вирахує, і на хороші оцінки ця дитина нехай не розраховує. Слова батька Ольги підтверджує і її однокласниця. Якщо ви ходите до мене додатково, у вас буде хороша оцінка. Якщо ви не ходите ні до кого, то у вас буде реальна оцінка. А якщо ви ходите на додаткове до іншої вчительки, у вас хорошої оцінки не буде. Ну, як так може сказати вчителька? Ні, це неправда. Тому що, по-перше, я нікого всіх не збираю. Говорити я таке перед усім класом не могла, що хто не прийде до мене на додаткові, той там не буде мати того, того, того. Я пам'ятаю, як це було в цьому кабінеті навіть. Я прочитала дітям оцінки, зачитала за 10 клас і сказала, діти, ви розумієте, що оцінки дещо завищені, бо даю вам шанс. В 11 класі, хто не буде, мається на увазі, хто не буде вчитися з вересня місяця, хтось може пролетіти з медаллю. Вчитель історії Марта Грановська викладає у першій школі уже 22 роки. Через конфлікт уже пройшла усі можливі перевірки – від шкільної до обласної. А тому переконана у своїй правоті. Дійсно, Ольга Мацюк – старанна учениця. Але у вчителя щодо цієї ситуації своя думка. Ну, не розумію, хто налаштував її, що ти не вчи. От мене таке враження склало, що її якось ти не вчи, тобі поставлять і ти нікуди ніхто не дінеться, розумієте? Педагог каже, батьки звинувачують її не тільки в упередженому ставленні до дітей, але й у хабарництві. Ну, нехай покажуть, скажуть мені, навіть не треба докази, просто скажи відверто на камеру, особисто до тебе чи до твоєї дитини, я зверталася. З вимогою звільнити вчительку та провести незалежне тестування звертались батьки. Із грудня писали заяви у всі можливі інстанції – від керівництва школи і міського управління до Міністерства освіти. В класі було 20 учнів, восьмеро ходило на додаткові заняття з історії, четверо здались. Пішли на заняття до пані Грановської, чи з якихось інших причин пішли до неї на заняття, а четверо наших дітей пішли до інших вчителів займатися. Натомість Марта Грановська каже, за весь цей час, попри усі письмові скарги, батьки жодного разу не звернулись до неї особисто. Останні ж звинувачують педагога у моральному тискові на дітей та поведінці, яка негідна вчителя. Якщо людина замість того, щоб вчити дітей доброму, світлому, справедливому, порядності, чесності, навчає їх зовсім іншому. Вчить викручуватися, здобувати оцінки, тому що промова про знання тут не йде в цій ситуації, нечесним, несправедливим шляхом. Я вважаю просто, що такий вчитель не має права на роботу з дітьми. Поки ми готували матеріал до ефіру, у соцмережах з'явилася інформація від заступника міністра освіти, що Олі Мацюк таки дадуть медаль, щоправда, срібну. Очевидно, що всі крапки над «і» має розставити ЗНО. Ольга здаватиме історію. До слова, українську мову та літературу дівчина написала майже на 200 балів. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк. Події НТК.